А це гараж шприцу. Просто гараж шприцу. Кадри, на яких величезні мішки з медичними відходами лежать просто неба, зафільмував мешканець міста Новомосковська. На відео обурений чоловік демонструє, що вже за кількадесят метрів від страшної знахідки розташовані житлові будинки, а земля довкола буквально всіяна шприцами та голками. От вони, красавчики. Як в фільмі ужасів. Вага кожного білого мішка майже півтонни. У ньому не менше 15 тисяч голок і шприців. При детальному вивченні на пакетах можна помітити позначки, які вказують, що це бракована продукція вітчизняного підприємства, розташованого на Київщині. Та як і чому цей вантаж потрапив на Дніпропетровщину? Жителі Новомосковська мають свої припущення. Я так думаю, що ті підприємці, які переробляють пластик, спочатку взяли його на переробку, а потім зрозуміли, що воно більш всього може не переробляється, а може їм не підходить для їхніх, так сказати, машин, тих, що вони використовують для переробки цього пластику. Ну і більш всього, що викинули тут. Чи несуть небезпеку ці медичні відходи, нині з'ясовує екологічна інспекція. Вміст пакетів вже обстежили та взяли ґрунт на аналізи. За попередніми висновками, знайдені шприци та голки не були у використанні. Поліція тим часом розшукує власника вантажу, який замість утилізації викинув усе на виїзді з міста. За результатами проведення перевірки всебічної та повної буде прийнято рішення або про адміністративну відповідальність, або про кримінальну. А от екологи із сумом констатують, несанкціоновані смітники медичного приладдя останнім часом все частіше знаходять по всій країні. Це таке лихо України, бо, на жаль, ліцензій було роздано дуже велику кількість, але промислової бази під ці ліцензії, на жаль, в Україні немає. Прибирати несанкціоновані сміттєзвалища мають органи місцевого самоврядування. Однак така процедура потребує не лише значної суми коштів, а й підписання додаткових угод. Наше комунальне підприємство не має відповідних дозволів, тому ми звернулися до фірми, яка має такі дозволи та ліцензії. Зараз вже оформлюється процедура зваження. Десь приблизно для бюджету міста це буде коштувати 25 гривень за кілограм з транспортуванням і утилізацією. Працівники фірми, що спеціалізуються на утилізації медичних відходів, вже стали до роботи. Аби повністю прибрати та вивезти кілька тонн голок та шприців, знадобиться не менше 2 днів. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.